приходом холодів в наше здоров'я приходять і вірусні інфекції. Зокрема, вже в третій рік поспіль Україна бореться з коронавірусом. Попри спад цієї недуги в літній період, вже в осені ми знову спостерігаємо ріст захворюваності на цю інфекційну недугу. Вже третій рік, третя осінь – це в боротьбі з коронавірусом. Бачите, як час іде, і ми вже роками рахуємо це захворювання. Я хочу сказати, що ця інфекція, вона вже посідає своє місце, свою нішу в інших інфекційних захворюваннях, якими можуть хворіти люди. Якщо більш-менш влітку ми переживали ситуацію по коронавірусу як такою, як стабільною, яка не зростала захворюваність, то зараз з приходом осінніх дощів, похолодання, яке характерно і не тільки для коронавірусу, а й для інших інфекційних захворювань, коронавірус почав проявлятися. У всіх закладах охорони здоров'я Мукачівського району лікарі проводять необхідні профілактичні заходи. У кожному із закладів щоденному моніторингу, який, до речі, не припинявся навіть із послабленням захворювання коронавіруса, я бачу щоденно аналізи, які робляться, швидкі тести населенню, і із тих швидких тестів, які ми бачимо результати, частково є і позитивні. На жаль, є і 20, і 30 випадків на протязі 2-3 дня, на протязі тижня. Зі слів медиків відомо, що наразі перебіг недуги менший. Хвороба протікає досить м'яко, нагадуючи звичайні респіраторні інфекції, але водночас ще більш заразна. Вірус розпостужується дуже швидко, в когось це проходить незамітно 2-3 дня, 4-5 днів. І прояв не настільки серйозний, наскільки це ми бачили прошлий рік, позапрошлий рік, перші характерні захворювання. Звертатися до лікарів, робити тестування і лікуватися. На сьогоднішній день для імунізації населення в наявності є всі необхідні вакцини, як для першого щеплення, так і для бустерної дози. Варто лише звернутися до медичної установи. Ми маємо коронавак, отримуємо Pfizer, отримуємо Johnson вакцину. Раз на тиждень формується потреба, і ми отримуємо відповідну вакцинацію. Перед шкільний період значна кількість дітей віком від 12 років отримала дозу щеплення. На теренах Мукачівського району активно імунізують населення цієї вікової категорії. Почалася школа, дітки в садиках, але, власне, в першу чергу діток – це 12 років плюс вакцинації. І ми вакцинуємо, ми вже другий рік вакцинуємо діток. Після 12 років звертаються ті дітки, які йдуть вчитися за кордон, обов'язково вакцинуються, роблять посвідки вакцинальні, у нас паспорти вакцинації. Тому єдине, що треба – берегти себе. Єдиним ефективним методом захисту від COVID-19 є вакцинація та дотримання заходів особистої гігієни. Попри цей складний час, про власне здоров'я забувати не слід. Тому вакцинуйтеся та будьте здорові!